Вітаю, служба новин CBN традиційно підсумовує ключові події тижня. Мене звуть Олексій Меркулов, а у випуску розкажемо про таке. У Кропивницькому стався вибух у багатоповерхівці, в аграрному секторі криза кадрів, овочів з півдня і цього року теж буде небагато. І як розважаються на Кіровоградщині у час війни. Про це і не тільки далі. Вибух газу стався у багатоповерхівці Кропивницького цього четверга. Він пролунав о пів на 10 ранку в будинку по вулиці Юрія Коваленка. Сталась надзвичайна ситуація через витік газу у квартирі на 6-му поверсі. Постраждав мешканець квартири, 50-річний чоловік. Його госпіталізували. У помешканні повилітали вікна та були пошкоджені стіни. Під'їзд, де сталась надзвичайна ситуація, відключили від комунікацій. Людей евакуювали. Анна Гончаренко була на місці події. Вибух в багатоповерхівці по вулиці Юрія Коваленка пролунав о 9:23. Від гучного звуку прокинулася 10-річна кропивничанка Анна Таровик. Дівчинка була вдома сама, злякалася, подумала, що в будинок потрапила ракета. Перепугалася, бо подумала, що там окупанти, що ще. Ось, спочатку я написала в групу в нас класу, там, Ірина Петрівна, наша вчителька. Класний керівник. Ось. Так, вона знає, що робити. Потім я сховалася, я не спіла вдітися, нічого не зрозуміла. Ось, потім я пожарним позвонила. Подзвонила 101, вони сказали, і сказали, так, це безкоштовно, і знала, яка ситуація, і що їй робити. Там мені двері відкрили, тому я не могла сама відкрити. Так, рятувальники. Уже на подвір'ї будинку Аню чекала мама Анастасія. Квартира родини на 4-му поверсі. Потрапити в помешкання поки не можуть. Хвилюються за тварин. У нас два своїх котики, зараз два цуценяти ще на перетримку, бо я волонтер, окрім своєї роботи, допомагаю там викинутим тваринкам. То у нас у ванні живе два цуцики і два своїх коти. От я за них переживаю, як вони там чи там все ціле. Ну а квартира, то будемо якось восстанавливати. Попередньо причина вибуху – витік газу. Він стався у квартирі на 6-му поверсі. Тут вилетіли вікна та пошкоджені стіни. Постраждав житель квартири – 50-річний чоловік. Його госпіталізували. За попередньою інформацією, руйнування несучих конструкцій немає. Зруйновано міжкімнатні перегородки, балкон, вікна і пошкоджено двері сусідніх квартир. Наразі на місці події працюють рятувальники. Це 8 одиниць техніки і 31 чоловік особового складу. Пошкоджені і сусідні будинки, понівечені авто, що були припарковані у дворі. Свою машину оглядає Анастасія. На момент інциденту жінка була не вдома. Про вибух дізналася вже з новин. Сам балкон здвинувся, так внизу видно вулицю. Саласик зійшов. І оці всі механізми, що відкривання, закривання вікон, дверей, тобто некоректно закриваються, так балконна двір шатається. ЛПК пошкоджено, тут саме більше кусок плити. Оновін, усьо, вмята ця. Крило вмяти, царапини, і отак, порож, двері. Екстрене засідання провів міський штаб. Збирають інформацію про заподіяну матеріальну шкоду. Поки в будинку триває експертиза, відключили його від комунікацій. Власники інженерних комунікацій проводять роботи по відключенню цього під'їзду. Це газові, водопостачання, теплопостачання, електропостачання. Далі вже після обстеження будемо виясняти, що ми будемо робити з ними далі, з цими комунікаціями. Управління торгівлі забезпечує відселення і людей. Наприклад, у нас передбачено готель «Турист». Нині на місці працюють правоохоронці. Відкрили кримінальне провадження. За вказаним фактом поліцейськими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством правил пожежної або техногенної безпеки. У разі доведення вини порушнику загрожує штраф, обмеження або ж позбавлення волі до 3 років. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. І увечері того ж дня представники газмережі вже з'ясували причини інциденту. Вибух газу по вулиці Коваленка стався через недбалість. Мешканець квартири, у якій стався вибух, сам від'єднав газову плиту, що, ймовірно, стала причиною вибуху. Деталі з'ясовуватимуть правоохоронці. Спеціалісти підприємства найпершими обстежили будинок після інциденту. Наразі від газопостачання відключено один під'їзд 9-поверхівки. Це 36 пожежників. Живачів. Видимих пошкоджень газорозподільна мережа наразі немає, втім її випробовують на герметичність.
Терміни відновлення залежать в першу чергу від самих споживачів, допуск приміщення при відсутності порушень правила безпеки і при наданні акту перевірки димових вентиляційних каналів. Ну, в даному випадку вентиляційних каналів. Якщо всі документи будуть нам надані, буде відсутність порушення норм державних будівельних норм, які відносяться до газопостачання, правил безпеки систем газопостачання, і тільки потім буде виконаний пуск газу. Це може тривати день. Аграрна галузь області на межі кадрової кризи. Потреба у фахівцях, залучених в агропромисловому комплексі, наразі складає 614 осіб. Це переважно агрономи, трактористи та механіки. Такий дефіцит працівників спостерігається через активну мобілізацію. Її наслідки аграрії відчують ще гостріше в квітні, у пік посівної. Господарства розв'язують проблему через бронювання. Втім, процес затягується, адже рішення по кожному працівнику ухвалюють у Генштабі, тож готують альтернативні рішення. Для того, щоб навчати трактористів і трактористів-машиністів сільськогосподарського виробництва, для цього повинен певний час. Не можна так просто і швидко переорієнтуватися і перенавчити. Це базовий курс 7 місяців складає. Тобто господарства вже налаштовуються на те, що в подальшому працювати на тракторі в полі, можливо, будуть або не військовозобов'язані, або навіть жінки. Тим часом робота на полях області триває. Аграрії Олександрійщини, наприклад, завершили підживлення озимих культур і розпочали закриття вологи. Якщо тенденція щодо зростання температури збережеться, то за кілька днів почнуть сіяти. Про особливості весняно-польових робіт в Олександрійському районі Євгенія Ніколаєва розкаже. Сходи озимини в одному з полів агрохолдингу «Агровіста» радують око і вселяють надію на гарний врожай, попри труднощі під час їх посіву. Здійснювали посів, перше, це в пізні строки, а друге, це при великій наявності вологи, тому через це були змушені скоротити площі посів. І через це деяка частина наших посівів, вони були в складному стані. І вони дійсно були розвинуті слабо і мали ризики до загибелі. Виконані вчасно агрономічні заходи суттєво покращили стан озимих культур. Вони займають п'яту частину полів або 15 тисяч гектар, що обробляє агровіста. Більше половини площ планують засіяти кукурудзою і соняшником, решту – буряком, ярим ячменем, гречкою. Сіяти почнуть у найближчі дні, щойно прогріється ґрунт. Посівним матеріалом підприємство забезпечене. Деякі компанії зайняли принципову позицію і вони не постачають свою продукцію до Російської Федерації, яка великим є споживачем. Відповідно, цей ринок звільнився, і він направляється до України. З другого боку, Україна минулого року самостійно виготовила достатню кількість якісного посівного матеріалу. У нас з'явилися нові потужні підприємства, заводи, які виробляють саме посівні матеріали і соняшнику, гарних гібридів і кукурудзи. Тому я не бачу питань з посівним матеріалом, Україна повністю забезпечена. Дещо гірша ситуація із засобами захисту рослин, левова частка яких імпортується з Китаю. Але в аграріїв є час на вирішення цього питання. Проблема у забезпеченні паливно-мастильними матеріалами наразі відсутня. Наладилися всі зв'язки, всі ланцюжки постачання і те, що ви бачите і по заправкам. Вартість пального здешевшає, хоча нас лякали тим, що пальне буде коштувати там до 60 гривень. До сьогодні ми спостерігаємо зовсім іншу ситуацію. Наскільки вона довго протримається, це важко сказати, але на сьогоднішній день все працює. Техніка підприємства теж готова вийти у поле. У нас в наявності є всі найсучасніші сівалки, які є в Європі. Час – це сама велика трудність, бо погода якби трохи непредсказуєма. А трудності практично немає. Трудності є хіба що зі старою технікою російського та білоруського виробництва через відсутність запчастин. Але й тут знаходять вихід. А от кадрове забезпечення – актуальна проблема аграріїв. Кадровий голод – це головний дефіцит, тому що, як зрозуміло, що люди, які проживають в селі, це не більш лояльні, патріотично налаштовані, і мобілізація, мабуть, в значній мірі торкнулася в першу чергу села. Вони тихенькі і патріотичні, і ті свідомі, скажімо так, та й фізично підготовлені. Тому є населені пункти, особливо Новгород-Київського,
і Знам'янського району, там, де мобілізація нас торкнулася найбільш щільно. Збут – це головна проблема виробників зерна. Особливо гостро вона стоїть у центральних та південно-східних областях. По лінії Вінницької і Житомирської області ці складнощі менші, тому що ці хлопці вони реалізують переважно на західні кордони, а вже нам з центру України, з сходу, там в цих чергах уже місця, мабуть, і немає, це досить дорога логістика. Тому у нас один шлях – це на південь, в порти. Ми дуже сподівалися на відкриття Миколаєва, чого не сталося, на жаль, при цих останніх перемовинах, але ми сподіваємося, що ми зможемо поправити ситуацію, а що далі? Ну, будемо боротися, вірити в перемогу. Агровіста – це одне з найбільших аграрних підприємств Кіровоградщини. На полях агрохолдингу вирощується близько 2% зернових від загальнообласного врожаю і майже половина цукрового буряку. А ферми-господарства дають 10-ту частину молочної продукції. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN. Вплинула війна і на овочівництво. Через військову агресію Росії в Україні кількість овочевої та фруктової продукції з півдня України на прилавках ринків та супермаркетів суттєво зменшилась. Втім, навіть після деокупації не усюди можна вирощувати продукцію. Чи очікувати українцям овочі з півдня? Дивіться далі у сюжеті. Підприємець Олександр Коробко займається закупкою та реалізацією овочів та фруктів понад 20 років. Працює на овочевому ринку, що у Кропивницькому. Раніше робив закупи овочів з Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Втім, партнерство стало неможливим. Більшість підприємств знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Цибуля в Україні зараз практично немає. Ну, її чуть-чуть. Зараз іде цибуля, основна маса з-за кордону, Польща, Германія, Німеччина і Голландія. Зараз трошки підіймається ціна на моркву і на капусту. Об'єм не дуже такий великий на залишку в Україні, тому і піднімається ціна. Картоплі дуже багато, так що картопля, вона ціна однакова практично на протязі року. Овочі з південних районів України цьогоріч буде небагато, каже підприємець, адже навіть деокуповані території потребують розмінування. Підприємець каже, за рік адаптувався, налагодив логістику з новими підприємствами. Огірок наш пішов, там Житомир, Дніпро, теплиці наші пішли. Це вже від них залежить, яка ціна буде. За рік повномасштабної війни ціни на овочі з борщового набору зросли у 2, а подекуди і в 3 рази, констатують продавці. На цінову політику вплинув і землетрус в Туреччині. Через трагедію поставки скоротилися. Втім, найнеобхідніше люди все одно купують, каже продавчиня Олена. Картопля, морква, цибуля – це зазвичай таке найбільше беруть. Посадочка зараз – це також дуже актуально. Посадкова картопля у нас от поряд є, так само люди зараз закуповують. Ну, на жаль, це дуже рідко беруть, тому що ціни трошки кусаються для людей. Да. Овочі такі на салатик, як то кажуть, трошечки рідше. На прилавках супермаркетів дефіциту овочів та фруктів немає. Тут екзотичні фрукти з Туреччини. Завжди в наявності овочі на борщовий набір. Усі вони від українських виробників, окрім цибулі. Її імпортують. Файно маркет, файна сама компанія. Працює над тим, щоб якнайбільше було українських, саме українських виробників, тому ми їх підтримуємо. Наприклад, огірки. Раніше це була Туреччина, а зараз це вже наші уманські з любов'ю. Вони смачніші, зберігаються краще, тому замовляємо саме їх. Виробники можуть вже нам надати достатній обсяг. Помидори поки що Туреччина, але ми працюємо над тим, щоб поставки були саме українські. У мережі супермаркетів сподіваються, що співпраця з сільгосппідприємцями з південних територій України до літа частково відновиться. Якісь виробники вже починають відновлювати свою роботу і, звичайно, файно готуються до того, також ведуться переговори. І цей товар обов'язково поступить на наші полички, як тільки це буде можливе, як тільки це буде такий обсяг достатній для наших покупців. Наприклад, зараз сезон редиски починається, то ми вже чекаємо поставочки з Миколаївщини, з Одещини. Нині в області налічується з десяток підприємств, де вирощують овочі та фрукти. Цьогоріч вони планують збільшити посівні площі.
Втім, нові підприємства у цій галузі не відкриватимуться, бо цей вид господарювання потребує значних фінансових вливань та кількарічної підготовки, зазначила Валерія Фурманова, директорка департаменту аграрної політики області. Овочі для Кіровоградщини – це не властива культура. 96% всіх вироблених овочів – це домогосподарство населення і, в принципі, це борщовий набір, традиційний борщовий набір і на додачу до того картопля. Це пов'язано з тим, що традиції вирощування сільськогосподарських культур в області напрацьовані десятиріччями. В цьому році розглядають перспективу створення модульних овочесховищ, тому що це є проблема для нашої області, не тільки вирощування, а зберігання. У департаменті зауважують, жителі області планують вирощувати овочі у власних приватних господарствах. Про це свідчить зростання закупівель посівного матеріалу для овочівництва і садівництва. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН. Тим часом енергетики Кіровоградщини працюють на півдні. Під звуки вибухів фахівці Кіровоградобленерго відновлюють високовольтну лінію у 35 тисяч вольт на Херсонщині. Роботи проводяться на висоті 10 метрів на невеличкому розмінованому коридорі у полі. Як ризикуючи власним життям, електрики подають напругу до осель, деокупованих селищ, бачили наші журналісти. Саме такими уламками російських снарядів була пошкоджена високовольтна лінія. Фахівці Кіровоградобленерго працюють на землі і на висоті, на цій ділянці, яка вже розмінована. Вже прокладено 2 кілометри лінії, ще потрібно зробити стільки ж. Працюють вдень та ввечері, аби жителі прилеглих селищ мали електропостачання. Там далі в кожному прольоті цілого провода немає. Олександр Подвурський, майстер служби електричних ліній, показує пошкоджений високовольтний кабель у 35 кВ. На враженій ділянці ми побачили перебиті дроти та навіть зламані залізобетонні опори. Окупанти прицільно руйнували електричні мережі. А що це? Це осколками побито. Це побито осколками. Осколок тут ціла куча. Десь нам і знаходились, і сапери. Побило оце на шматяці цю лінію. Як ви бачите, там далі в кожному прольоті цілого провода немає. І далі там ще й зломана опора. У бригаді електриків 8 працівників відновлюють лінію швидко та злагоджено. Межі ділянки для роботи суворо визначені, перетинати їх зась, бо поруч нерозірвані снаряди. Це залишки так званих НУРСів, некерованих авіаційних ракет. Оборожені не підірвані снаряди, НУРСи вони називають їх, я не знаю, як вони розшифровуються, я не військовий. І воно там, як побачите, біля опори, де ми будемо працювати. Оце вся небезпека тут, що все тут заміноване. Оце перший раз, 4 дні ми тут знаходимося. Ми замінили колег, які до цього були і жовтня місяця тут працювали. Робота, в принципі, щоденна наша, тут незвичайно нічого немає, крім того, що ми обмежені простором, ось бачите ленточки, за них, за ці межі ми не виходимо. Ще одна ділянка пошкодженої лінії знаходиться прямо над колишніми позиціями окупантів. Окопи, сміття, вкрадені у місцевого населення речі – все це бійці ворожої армії залишили, коли втікали зі своїх позицій. Паштет підчуночний. Виробництво – Московська область. Саме тут знаходились російські загарбники в період окупації. І саме тут працівникам Кіровоградобленерго потрібно відремонтувати лінію у 35 тисяч вольт. Не дивлячись на відносну віддаленість від лінії фронту, при зйомці сюжету ми неодноразово чули звуки вибухів. Десь в тій стороні то вибухи такі, як вам сказати, передати я вам не можу словами, воно так аж колихає. Попри заміновану територію, постійні звуки вибухів та потенційну небезпеку від ворога, енергетики працюють постійно, розуміють потребу херсонців отримати електроенергію. Зрозуміло, що важливо, люди без електроенергії знаходяться вже не перший місяць, і, мабуть, не два, і не три. Ви ж самі розумієте, як це без електроенергії, бо ми ж усі пережили ці аварійні відключення, то чекали, коли ввімкнуть електроенергію, а як тут у людей взагалі її немає. Є розуміння, що це потрібна робота.
53-річна Тетяна, жителька селища Трудолюбівка, жінка разом із дочкою та онуком повертались у вже деокуповане селище замінованою дорогою. Розказує, світло зникло 13 березня 2022 року. Саме тоді, коли зайшли окупанти. Наразі електроживлення відновлено, щоправда, поки не всюди. Село розбите, розбите здорово, розбите. Люди повертаються, ну нема всім де жити. Всі, ну, хто живе в сараї, скажімо так, покажде, що зараз тепліше стане, повернуться. Світло нам вели. Я зразу в октябрі місяці подала заяву на світло в Херсон. Моя там заява лежить. Світло на Трудолюбовку підключили. Є там, виходить, люди, які зараз під'їжджають, їм підключили. Не підвели в основному м'яких хатах, де стоять щотчики двохфазні. Все, до церкви довели, і одна сторона є світло, ну, сказали 17 хат. Відчувається піддержка, радість в тому, що ми комусь потрібні, що все-таки нам допомагають. Наразі енергетики «Кіровоградобленерго» працюють вахтовим методом по 2 тижні. Команди змінюють одна одну, аби якомога швидше відновити електропостачання херсонцям. Коли закінчать роботи з високовольтними мережами, перейдуть до відновлення низьковольтних. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, Мирослава Липа, телевізійні новини CBN. І про розваги під час війни, запрошення у вигляді повісток, стриптизери та російська музика. Так нещодавно організували захід в одному з закладів Кропивницького. Тим часом законодавство загалом і особливості воєнного стану містять певні обмеження щодо форми розваг. Подія набула розголосу в мережі. Більшість дописувачів відгукнулись про неї гостро негативно. При цьому психологи кажуть, людям необхідні позитивні емоції, тож хто і як відпочиває під час війни? Цю тему дослідила Марія Матюнькіна. Війна в країні триває. Тож у воєнний час для громадян діють і певні обмеження. Наприклад, дотримання комендантської години, заборона використання піротехнічних засобів і дозвіл від органів місцевого самоврядування на масові зібрання. Також обов'язково має прописуватись мета та концепція заходу. Організація мирних зборів, мітингів, походів, розважальних видовищних заходів в умовах воєнного стану можливо за виключних обставин. І щодо організації проведення таких заходів, то вони мають відбуватися виключно за умови письмової погодження з адміністрацією обласної військової адміністрації. Нещодавно розголосу у соцмережах набула дискотека в одному з кропивницьких закладів. Під час святкування 8 березня у барі грала російська музика і танцювали стриптизери. За словами правника, використання російського контенту може загрожувати від штрафу до припинення підприємницької діяльності на певний період. Крім нормативно-правової бази, існуючі моральні аспекти, які не дозволяють пропагувати ворожу музику, ворожий контент і це те, що нам ідеологічно неприйнятно. Такий формат відпочинку чимало користувачів інтернету засудили. Кризовий психолог каже, що й військових подібні розваги обурюють. Розуміючи, який обсяг людей, які пішли добровольцями або мобілізовані до лав Збройних сил, територіальної оборони, інших, скажімо так, підрозділів Сил оборони України, ми маємо розуміти, що далеко не кожен це сприймає адекватно те, що відбувається, і відповідно такі пишні святкування і так далі можуть викликати в них негативні ставлення. Святам під час війни місце є, наголошує Андрій Фоменко. Втім, кожен обирає допустимі етичні рамки самостійно. Ми розуміємо, що людям треба якесь розвантаження, хоча б з причин того, що біохімія головного мозку потребує від нас якогось, скажімо так, сплеску позитивних емоцій, яких зараз просто нема де брати, тому люди роблять спонтанно деякі речі. Люди продовжують відзначати дні народження Христини Заручини, говорить ведучий Євген Жердій. Спочатку повномасштабної війни він провів близько 100 заходів. Найперше, що змінив у своїй роботі – музичний плейлист. Після повномасштабного вторгнення ті заходи, які ми відзначаємо, вони проходять без російськомовної музики. Тобто у нас достатньо україномовного контенту, у нас достатньо зарубіжного контенту, який якісний, класний і під який можна і потанцювати, під яким можна провести конкурс.
У цей час в поліції кажуть, слідкують за подібними порушеннями та проводять профілактичні заходи і роз'яснювальну роботу з адміністраціями розважальних закладів. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН. А в Олександрії облаштовують меморіал героїв. Ініціативу міського голови щодо його створення підтримали містяни за підсумками обговорення у соціальних мережах. Місце розташування погодила спеціально створена робоча група під час першого засідання. Меморіал створюють з метою увіковічення визвольної боротьби українського народу, що триває кілька століть. Історія нашої боротьби, нашої незалежності буде мати багато сторінок. Але ми сьогодні з вами відповідаємо за сьогоднішню сторінку, за російсько-українську війну. І ми повинні сьогодні вписати в велику історію великого українського народу ті події, які відбуваються саме останнього року. Містом створення меморіалу визначили територію скверу Юрія Кравченка, що знаходиться на перетині проспекту Соборного з вулицею Поштовою навпроти площі Героїв Чорнобиля. Цю пропозицію підтримали всі члени робочої групи, до складу якої увійшли представники галузі культури, містобудування, ЖКГ, військові та представники громадськості. Місце шикарне для цього, для збирання більшої кількості людей, тобто проводить там церкви. Так що дякую. Таким був цей тиждень очима наших кореспондентів. Наступного разу розкажемо про збільшення вартості електроенергії в Україні та про мистецтво, яке відображує злочини війни. В студії працював Олексій Маркулов. Гарних новин за будь-яких обставин. Зустрінемось вже незабаром.